Уже четвертий рік поспіль на стадіоні ГАРТ церква Сінай об'єднує дітей та батьків у рамках масштабного фестивалю «Вільні». Пройти цікаві квести, побавитись на водних гірках, випробувати свої сили у спортивних змаганнях та завести нові знайомства вирішило понад 500 учасників. Ми збільшили масштаби цього фестивалю і наша стратегія – збільшувати його так, щоб на цьому полі вже не залишилось вільного місця. Більше 120 людей в команді цього фестивалю і ми очікуємо десь на 400-500 учасників. Це тільки діти, також ми чекаємо молодь і дорослі, тому що для всіх них буде особлива окрема програма. Команда організаторів фестивалю «Вільні» щоразу докладає максимум зусиль, аби подарувати дітям яскравий та цікавий день. Цьогоріч команда доброчинців розширила кількість ігрових локацій та вигадала для учасників нові завдання. На дітей сьогодні очікує 22 локації. Ми збільшили кількість локацій. Це буде і питанки, кортхол, гольф, теніс, дуже багато різних локацій. Є зона для найменших діток, це 0-3. Є зона для діток постарше, це 4-6. І зона для найстарших, 7+. І батьки теж можуть приймати участь для того, щоб якось так з'єднати, сплотити сім'ю, щоб вони могли провести ці вихідні разом. Юні та дорослі учасники фестивалю з посмішкою на обличчі діляться своїми враженнями від заходу та розповідають про свої плани під час даного дійства. Мене запросили друзі, та я була на клубі підлітків. Там весело, я знайшла багато нових друзів, та моя надія знайти ще більше друзів. Я би хотіла спробувати водні гірки, ще раз дальц та спорт. Я була минулими роками, мені дуже подобалось збирати Вільнюс і дуже подобались ігри. Фестиваль зроблений прикольно, багато ігор всяких. Я думаю, що це має бути круто. Тут привітні люди, ну тут постарались, щоб зробити гарні локації. Тут є моя улюблена локація малювати. Я буду пробувати, звісно ж, малювання. Ну, наприклад, батут, гірки, водні ігри. Традиційно під час фестивалю «Вільні» всі учасники заробляли та витрачали місцеву валюту «Вільнюси». На одній з локацій діти могли віддати зароблені кошти на гарну справу. Ми будемо привчати дітей для того, щоб не забувати за захисників, допомагати їм тим, чим вони можуть. На локаціях вони заробляють такі місцеву валюту «Вільнюси» і приходять по бажанню, донатять на ЗСУ. На фестивалі «Вільні» був присутній і депутат Чернівецької районної ради Олександр Пуршага. За його словами, яскраві заходи для дітей та їх батьків у такий непростий для українців час є ковтком свіжого повітря. Це такий сімейний фестиваль. Мені дуже приємно, що я можу бути учасником даного фестивалю. Мені приємно, що сьогодні тут багато діточок, багато молодих сімей. І моє бажання, щоб цей фестиваль, він продовжувався, і щоб він мав право на життя все більше і більше. За словами голови Чернівецької районної ради Миколи Куцака, організація та ініціація подібних заходів для українських дітей є надважливою. Деколи потрібно людям відволіктися від війни, відволіктися, відпочити морально, провести час з дітьми, а тут це зараз можливо. Всіх заохочуємо приймати участь, а напевно, не приймати, а більше і бути ініціаторами таких заходів. Ми готові підтримати їх. Чим більше будуть таких заходів, тим люди будуть добріші, будуть краще всі проблеми вирішуватись. Щороку організатори фестивалю «Вільні» розширюють власну справу, докладаючи все більше і більше зусиль. Володимир Головач запевняє, дана традиція буде лише масштабуватись. Ми готові вкладати. Чому? Тому що ми віримо в майбутнє України. Тут люди, які не виїхали, не дивлячись на різну кризу, різні ситуації, вони готові вкладати в дітей, в підлітків, в молодь, в доросле покоління. Також тут будуть сім'ї загиблих героїв України. Для них ми стараємося приділити максимально більшу увагу, тому що вони потребують любові, вони потребують миру. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен» був започаткований у 2022 році та проходить щорічно до дня народження Івана Миколайчука. З 15 по 23 червня поціновувачі якісного кіно мають змогу переглянути свіжі стрічки від української класики до свіжого артхаусу. Цього року вперше на кінофестивалі буде дві локації – це культурно-мистецький центр Миколайчука та відновлений кінотеатр «Чернівці». Аби встигнути на всі покази, організатори запустили фестивальний тролейбус, який курсує
курсує між ними. Щодо кінопродуктів, які потрапили на фестиваль, то вони пройшли ретельний відбір. Нам подали десь 1000 фільмів, здається, 1013, якщо я не помиляюсь. А також ми добирали фільми, які нам вважалися якимись цікавими з найкращих світових фестивалів. Організатори зізнаються, надзвичайно важко було сформувати вибірку для цьогорічного Миколайчук Open. Ні минулого року, ні позаминулого року у нас не було такої кількості фільмів. Тобто в цьому році майже 68 фільмів, майже 70. І хоч всі стрічки різножанрові, проте мають дещо спільне. Зробити так, щоб це не було просто набір фільмів, як вінегрет, а все ж таки, щоб воно все підходило під нашу концепцію. Гасло цьогорічного фестивалю є відображенням сучасної свідомості українців, запевняє відвідувачка фестивалю Юлія Подкідишева. Мені дуже відгукується назва цьогорічного фестивалю «Переломний момент». І я справді тільки що сиділа на лекції про Івана Миколайчука «Жити і мріяти». І я думала, наскільки це влучна назва і наскільки вона життєстверна і може насправді бути такою рушійною ідеєю і для мистецької спільноти, і для нас загалом українців сьогодні. Цьогоріч Миколайчук Open розширив кількість секцій. У програмі є українські мюзикли, і короткий повний метр, і закордонне ігрове кіно, яке покажуть до прем'єри у кінотеатрах. Ми зібрали 10 стрічок з усього світу, від України до Канади і Китаю. І там є фільми на будь-який смак, і наукова фантастика, і казка, і підліткові драми, і комедії, і драми, все. Леся Воронюк переконує, такий фестиваль є важливим показником того, наскільки культура важлива в умовах воєнного стану. Не завдяки, а всупереч, але це також показник ментальності і темпераменту українців, що чим більше на нас тисне ворог, тим міцніше ми тримаємо удар і в культурній галузі також. Найбільше вона очікує останнього фестивального дня, адже тоді покажуть стрічку «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Здається, це фільм про одну особистість. Здається, це фільм тільки про музику. Здається, це фільм тільки про українську культуру. Але насправді за такими особами, особистостями завжди відкривається велика історія українського народу, велика історія нашого спротиву, нашої боротьби і, звичайно, нашої стійкості. Організатори ж закликають переглянути наступні кінохіти. Буде представлено декілька фестивальних хітів документальних. Це такі як «Фото на пам'ять» і «Мирні люди» і «Nice Ladies». Це дуже круті фільми, які пройшли Берліналі, Ітфу, де Україна була дуже круто представлена. Це фільми, які розповідають про війну, про людей під час війни, про окупацію, про переселенців. Доступ до подій мають власники абонементів або квитків. Також декілька окремих заходів будуть відкритими для всіх охочих. З програмою фестивалю можна ознайомитись на офіційному сайті. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Національна служба здоров'я України розповіла про проведення та результати моніторингу медичних закладів у Буковинському регіоні. У нас вже є перших два претендента в Чернівецькій області за автоматичним моніторингом на перерахунки коштів. Це нещодавно ми провели по перинатальній допомозі, і ми бачимо, зараз очікуємо пояснення перинатального центру стосовно їхнього пояснення, чому у них жінки перед народженням лягають ще в стаціонар на день. У Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування автоматичний моніторинг виявив вкрай низький відсоток застосування тромболітиків при наданні допомоги при гострому інсульті. Ми бачимо, знову Вижницька багатопрофільна лікарня, вона, на жаль, поки що не може десь орієнтуватися на своїх, скажімо, навіть близьких сусідів, як це Путильська чи Сторожинецька. І ось коли ми проводили моніторинг по інсультах автоматичний, ми бачимо, що вони не застосовують тромболітичну терапію при лікуванні інсульту. За словами голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак, якщо лікарня не надає безпечну, повноцінну та безоплатну допомогу пацієнтам, договір з нею розірвуть. Ми закуповуємо цю послугу, що вона має надаватись за стандартом. Стандарт вказує, що якщо людина приїжджає вчасно, якщо є покази всі для того, щоб врятувати людину, має застосовуватись тромболітична терапія, за що ми сплачуємо достатньо хороший тариф. І людину насправді можна врятувати. На жаль, ця лікарня до цього часу за весь 2024 рік зробила лише одну тромболітичну терапію.
Невиконання вимог, передбачених умовами закупівлі медичних послуг, може призвести до розривання договорів між лікарнями та НСЗУ. Ми встановлюємо невідповідність. Ми встановлюємо, що вони сказали, що КТ в них працює, а ми побачили, прийшли, перевірили, що КТ не працює і, відповідно, не відповідає лікарня нашим. Якщо ми бачимо критичність ситуації, тобто в нас більшість медичного обладнання чи кадрів для надання медичної допомоги немає. Ми маємо право, в минулому році ми внесли зміни відповідно в постанову, маємо право розривати договір в односторонньому порядку. Від початку 2024 року станом на кінець травня НСЗУ отримала 6 скарг у Чернівецькій області. Це найменший показник у поточному році серед всієї України. Основне – це ми повинні працювати так посилено це над якістю надання медичних послуг надалі. Якість, і ще раз якість, це заздалегідь ми маємо розуміти, це здоров'я наших дітей, це здоров'я наших громадян Буковини, які проживають у нас. Тому ми будемо ставити собою за мету налаштовувати нашу медичну галузь на якісне надання медичних послуг для наших громадян. Подати скаргу до Національної служби здоров'я України може будь-який пацієнт, чиї права порушили, його рідні чи будь-яка інша дотична до ситуації людина. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Під покровом святого Пантелеймона таку символічну назву отримав культурно-духовний захід, який зібрав у Палаці академічному найкращих медиків Буковини. Нині медична спільнота обирала представників, які вже за місяць стануть претендентами на отримання найвищої професійної відзнаки – ордену святого Пантелеймона. 27 липня цього року ми проводимо в Києві заключений захід традиційно на День Святого Пантелеймона. З кожної області два претенденти, плюс у нас бере участь 13 країн з-за кордону. Вони також по два претенденти з кожної країни. Ми її заснували як відзнаку відомчу найвищу, але тут є поєднувалася ця складова така професійна, фізична, і плюс я отримав благословення 3 глав церков. На заході під покровом святого Пантелеймона були присутні видатні медики Буковини, орденоносці та учасники регіонального відбору. Сьогодні ми будемо згадувати і давати шану орденоносцям, які минулі роки отримали ці високі нагороди, оскільки цей проект передбачає таку спільноту. Дуже важливою є такий якби кодекс честі орденоносців. Ми з ними постійно спілкуємось. Насправді це медичний Оскар і найпрестижніша неурядова нагорода. В умовах війни лікарі стають справжніми героями. Медики Буковини, як і всі українські медичні працівники, демонструють неймовірну мужність, професіоналізм та самовідданість. Їх вклад у нашу спільну боротьбу за свободу і незалежність важко переоцінити. Кожне врятоване життя – це їх щоденний подвиг. Напевно, зараз на тлі воєнних викликів категорія подвиг і категорія медик не були зовсім іншого звучання. Ми всі пишаємося нашим медиком Буковини, і це, напевно, одна з маленьких таких спроб наших сказати людське і щире «Дякуємо вам за вашу працю». Якщо раніше ми дозволяли собі говорити «Медик від Бога, медик не від Бога, лікар від Бога, лікар не від Бога», зараз ми всі солідарні, думаємо, лікар – це від Бога. Орден святого Пантелеймона або медичний Оскар – відзнака, яку вручають тим, хто має особисті заслуги, сприяє розвитку медицини, а також віддано служить кожному пацієнту. Ця нагорода передбачала і супутній професійний розвиток. Скажімо, переможці отримали нагоду стажування за кордоном. І таке інше. Грошова нагорода, яка зазвичай жертвується, тому що наші герої, наші орденоносці є особливі і ця нагорода не лише за професійне, це за милосердя, це за благородство душі, за повну самовіддачу професії людям. Це заслуження народу. Цьогоріч в умовах повномасштабного вторгнення орден святого Пантелеймона присвоюватиметься у двох номінаціях – для військових медиків і для цивільних медиків.
Медик, це, мені здається, в душі покликані. Покликані віддавати частинку себе, лікувати людей і навіть віддавати своє здоров'я за тих пацієнтів, з якими вони працюють. Гордий, що на карті лауреатів, які представлені до такої нагороди, дуже велика частина є наших буковинських медиків. Для нас це важливо, для нас це поважно, для нас це дуже велика шана. Нагадаємо, орден Святого Пантелеймона – це громадська ініціатива, яка діє в Україні з 2009 року за особливі заслуги в галузі охорони здоров'я. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Частка населення, яка потребує соціального обслуговування, значно зросла, запевняє директорка департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОВА. Відтак, на Буковині розробили дашборд, який містить інформацію для отримувачів таких послуг. За попередніми даними, більше ніж 60% всього населення у нас потрапляє на сьогоднішній день під складні життєві обставини. І якщо раніше це вважалося стандартно, що це особи з інвалідністю, що це у нас особи поважного віку, то насправді на сьогоднішній день у нас значна розгалужена система. Тому що ми говоримо і про внутрішньо переміщених осіб, ми говоримо про сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю, ми говоримо також про родини військовослужбовців, про членів сімей загиблих захисників та захисниць України. Ольга Худоба розповідає, хотіли зробити інформацію максимально доступною для населення. Дуже часто, враховуючи такий акцент на соціальних послугах, до обласної військової адміністрації і до нас, до департаменту звертається: а надайте, будь ласка, відомості. Скільки у нас є сімей, які перебувають у складних життєвих обставин? Скільки у нас є дітей з інвалідністю? Скільки у нас в розрізі населеного пункту взагалі є дітей, або яка демографічна ситуація в тому чи іншому населеному пункті? Інформаційна панель вже працює. Там можна знайти відомості про відділи соціального захисту населення, соціально-демографічну ситуацію області, видів соціальних послуг і де їх можна отримати. Окрім того, міститься інформація про надавачів соціальних послуг. Якщо ми маємо якусь проблему і нам потрібно інформування, консультування, денний догляд, стаціонарний догляд. У нас в сім'ї виховується дитина з інвалідністю, або у нас в сім'ї є особа похилого віку. То у такому випадку ми можемо подивитися, кожна територіальна громада, яку соціальну послугу може нам надати в розрізі кожного надавача. Також додали інформацію про волонтерські організації, які надають соціальні послуги, а в майбутньому планують адаптувати дашборд для осіб з порушенням зору. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Державна прикордонна служба розпочала рекрутинг 2 місяці тому. Шукають мотивованих, сильних, цілеспрямованих чоловіків та жінок для комплектування вакантних посад в підрозділах охорони державного кордону. Для зручності створили кол-центр, аби всі охочі мали змогу отримати детальну інформацію щодо подачі документів та уточнити інші питання стосовно служби. Людина, фактично, не виходячи з дому, може подати в усному порядку заявку на вступ до Державної прикордонної служби, обираючи той чи інший прикордонний загін, ну, так само, в принципі, як і Чернівецький загін. Людина, яка бачить себе в прикордонній структурі, може обрати будь-який прикордонний загін, спеціальність, яка близька йому, або за цивільним фахом, або, можливо, опанувати певні навички з військової справи. Держава гарантує високе стабільне грошове забезпечення, повний соціальний пакет, виплату одноразової грошової допомоги при підписанні першого контракту у розмірі 18 тисяч гривень, можливість навчання та підвищення кваліфікації. За словами військових, вакантних посад чимало. Спектр посад, який ми пропонуємо, він досить широкий. Від водія, зрозуміло, загальний це інспекторський склад прикордонний, але це і водії, і оператори БПЛА, і кухарі, і трактористи, бульдозеристи, тобто посади і спеціальності, які дійсно, ну, широкі, без всяких гендерних критерій на прийом.
В навчальних центрах майбутні прикордонники перебуватимуть до 2 місяців. Проте навіть після цього терміну тих, хто заключить контракт, не залучатимуть до участі в бойових діях. Кандидати на посаду будуть мати можливість проходження служби в Чернівцях, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Керівництво нашого відомства прийняло рішення і гарантує те, що військовослужбовець, який укладає контракт, він проходить військову службу в прикордонному загоні, як, наприклад, Чернівці. Тобто воно сприяє тому, що людина і спокійно опанує свою спеціальність і гарантовано, як то кажуть, набере тих навичок і вмінь, які потребують дійсно для виконання завдань в сфері прикордонної служби і, можливо, для подальшого виконання завдань в зоні бойових дій. Цих півроку дається для того, щоб людина пройшла і злагодження, і навчання у відділі підготовки бойової, і відповідно є відділи морально-психологічної підготовки у нас, є відділи соціального супроводу, є відділ військового капеланства, які у свою чергу також є певними гарантами і забезпечують військовослужбовця, щоб його служіння було якомога комфортним у прикордонній службі. Не обов'язково людина буде приймати участь в бойових діях. У нас дуже багато підрозділів, дуже багато є вузьких спеціалістів, і людина може ніколи не потрапити в зведення загону, так звані, приймати участь в бойових діях. Щодо терміну контракту, то він залежить від військового досвіду. Від 18 до 25 років людина також може укласти контракт терміном на 1 рік. Воно визначено законодавством. Що стосується укладання контрактів військовозобов'язаних, які мають досвід проходження строкової служби, то перший контракт він укладається терміном на 3 роки. В залежності від військового звання, якщо це рядовий сержантський склад, це 3 роки, якщо це офіцерський склад, то там від 5 років, ну і більше. Детальні умови прийому на військову службу до Чернівецького прикордонного загону можна дізнатись в підрозділах комплектування на сайті Держприкордонслужби або перейшовши за QR-кодом. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Хвороба – страшний вирок з вуст лікарів, який може почути як доросла людина, так і дитя. Важкохворі малюки та крихітки, яких спіткали невиліковні недуги, потребують постійного лікування, знеболення та підтримки. Нині у Чернівцях стартував 3-денний симпозіум з дитячої паліативної допомоги, де провідні фахівці, а також представники дитячого медичного центру «Місто добра» розкриють важливість розвитку цієї галузі. Мета, як завжди, вона в нас одна – це діти, допомогти дітям. Будемо допомагати важкохворим, невиліковним дітям, дітям, їх прийнято називати паліативними. Будемо ділитися досвідом. Ми об'єднали найкращих світил медичної науки, тих, хто працює з паліативними дітьми, ті, хто очолюють паліативи по Україні, ті, хто мають вплив на становлення якості надання тих послуг. Їх життя повинно бути без болю. Найголовніше завдання паліативу – забезпечення максимальної якості життя дітей та постійний моніторинг всіх симптомів. Це зробити корекцію симптомів для того, щоб цій дитині не боліло, щоб вона могла нормально дихати, нормально функціонувати і відчувати себе, наскільки це можливо, здоровою. На симпозіум з дитячої паліативної допомоги з'їхались професійні фахівці, які мають за своїми плечами великий досвід роботи в цій сфері. Тут кращі педіатри країни, кращі нейрохірурги, анестезіологи, фізіотерапевти, реабілітологи, фахівці з дитячого сну. Ви тут знайдете каністерапевти, ви тут знайдете найкращих професіоналів, якими дійсно має пишатися країна. І цей захід, він об'єднує їх всіх навколо важливої мети, що ми можемо максимально зробити для важкохворих дітей. Пацієнти паліативного відділення потребують щоденного догляду, а також психологічної, соціальної, духовної та моральної підтримки, яку їм надають як медики, так і близькі. Паліативна допомога – це завжди про життя, тому що це про гідність, про людську гідність. І неважливо,
зрозуміло, яка у людини хвороба. Навіть якщо це невиліковна хвороба, ми завжди говоримо про людину, про збереження мрій, про збереження, про здійснення бажань, про можливість жити повноцінним життям до кінця. За словами Марти Левченко, підтримка важкохворих та невиліковних дітей, а також обмін досвідом серед професіоналів, які займаються паліативною допомогою, є надзвичайно важливими кроками для покращення якості життя цих дітей. Аби вся система крутилася навколо дитини, аби цю дитину бачили і витягували, боролися за кожну можливість, за кожен подвиг, маленький подвиг, тому що це може бути навіть звичайне слово, чи можливість їсти, чи зробити перший крок. Це важливо для дитини. Ми маємо досвід, ми маємо гарні напрацювання, ми хочемо ними ділитися. І з нами сьогодні навіть школа державного управління, яка все, що ми напрацюємо, пропише в закони. Симпозіум дитячої паліативної допомоги – це захід, який стане важливим кроком у розвитку дитячої паліативної допомоги, дозволить підвищити рівень знань та обізнаності серед медичних працівників, а також поліпшити якість життя дітей та їхніх родин. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Мистецтво, що лікує. У вернісажі триває виставка картин «Шлях дослідження». Серед учасників є діти, які через складні життєві обставини та війну не мають всього необхідного для малювання. Проте творчість допомагає їм не тільки самовиразитись, але й зцілити душевні рани. Дуже багато різноманітних історій, де діти, коли переїжджали, не говорили або малювали щось дуже дивне для їх батьків. Наприклад, в мене є дівчинка з Харкова, яка після приїзду ліпила з пластиліну об'ємну картину, як кратери. Типу, думка про те, що це може бути земля Харкова, насправді ніколи не закрадалася. Оренду та всі супутні витрати з організації виставки художниця Олександра Маніску взяла на себе. Ця виставка є благодійною з однієї сторони, бо на цій виставці представлені роботи різних діток, які приїхали вимушено до нас в Чернівці, і тим самим відвідують творчі гуртки. Також тут представлена картина «З міста добра». В місто добра Олександра приїхала вперше з майстер-класом для мешканців. Є така дівчинка Софія, яка зовсім не бачить, але коли я вперше туди приїхала, вона... Я не знала просто, що вони бачать, і вона малювала спільно з усіма. Це для мене було великим потрясінням, що всі діти, вони рівні насправді, всі діти, вони особливі, всі діти, вони вміють все, і навіть більше. А ось і юні художники. На відкриття власної виставки вони влаштували справжній перформанс. Артем разом із батьками приїхав до Чернівців із Харкова. Хлопчик зізнається, обожнює малювати. Малювати, як дитина почав... В 6 років. Скільки я намалював картин, я не вважаю, але це дуже багато. Евелінка – чернівчанка. Хист до малювання помітив тато. Саме він привів її до художньої студії. Раніше я малювала олівцем. Олівцями любила малювати, малювала картини, там портрети. І вчилась малювати я з Ютубу. Більше мені подобається малювати, наприклад, природу або портрети. І хоч для більшості юних художників це перша така серйозна виставка, у вернісажі пишаються, що змогли посприяти розкриттю таких талантів. Ця зала є професійною, в ній виставляються професійні відомі художники, митці. От. І я вам скажу, покрити простір такого великого площину, того залу, дуже складно. Але вона справилась з цим, і воно дуже лягло так компактно, цікаво і не одноманітно, тому що кожна композиція, коли підходиш, ти відчуваєш, що тут є якісь взаємопов'язані по кольорах, по тонах роботи. Виставка «Шлях дослідження» працюватиме до 7 липня на Івана Франка, 15 у Центрі культури «Вернісаж». Усі охочі зможуть не лише насолодитись картинами, але й придбати їх. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Цьогоріч у Чернівецькому обласному центрі зайнятості свою роботу розпочав регіональний офіс з мікро та малим бізнесом «Зроблено в Україні», де як діючі, так і майбутні підприємці можуть отримати інформацію щодо мікрогрантів, а також ознайомитись із програмами для розвитку та підтримки бізнесу. На базі цього регіонального офісу ми вперше в Україні проводимо такий неформальний нетворкінг. Що це таке? Це є спілкування між бізнесом. Це може бути і діючий підприємець, і новачки.
Під час неформального нетворкінгу в учасників була можливість дізнатись про державні програми підтримки бізнесу, обмінятись успішним досвідом, дізнатись про заснування та розвиток бізнесу, а також поспілкуватись із досвідченими підприємцями. Найперша тема, яку спікером якої є наш грантоотримувач, він буде розказувати про власний бренд, як його започаткувати, як його продавати, скажімо так. Безпосередньо від служби зайнятості я буду розповідати про наші державні компенсаційні послуги, які ми можемо надати нашим роботодавцям для розвитку власного бізнесу. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості кажуть, неформальні нетворкінги стануть невід'ємною частиною роботи. Такі нетворкінги ми будемо проводити кожного місяця, визначаючи попередньо теми. Це вже і діючі підприємці, і ті, хто хочуть започаткувати власний бізнес. Це для початку така незначна кількість. Ми хочемо спробувати, побачити, наскільки буде живе обговорення, наскільки чи можливо потім розширити даний захід. Можливо, це буде для більшої аудиторії. Під час нетворкінгу майбутні бізнесмени малого та мікробізнесу мали змогу перейняти досвід від успішних підприємців, а також поспілкуватись з представниками громадських організацій, які навчають основам підприємництва. Цей наш нетворкінг він буде і офлайн, і онлайн. Тобто офлайн у нас зараз приблизно 15 підприємців. Онлайн це підключиться в нас всі центри зайнятості по філіях наших по Чернівецькій області. В свою чергу вони запросили своїх роботодавців, які можуть в чаті задавати також питання. За словами фахівців, проведення неформальних нетворкінгів на базі регіонального офісу зроблено в Україні стане традиційним. Актуальну інформацію щодо цього питання можна відслідковувати на офіційній сторінці Чернівецького обласного центру зайнятості у соціальній мережі Facebook. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.